Хотів би вам подякувати всім за вашу роботу. Це дуже важливо, те, що ви робите кожного дня, особливо в тих регіонах, тих областях, які сьогодні є найбільш гарячими, ми всі про них знаємо. Як я вже говорив на минулому засіданні, ми хочемо не тільки на словах, а щоб ви відчували, що вся влада, вона з вами і робить все необхідне для того, щоб вам допомогти і для того, щоб наближати нашу спільну і таку очікувану перемогу. Я думаю, що всі ці питання, які сьогодні винесені на розгляд Конгресу, вони є дуже важливими. І особливо я хотів би, я думаю, що ви два питання вже пройшли, і забезпечення пальним. Думаю, що пані Свериденко розказала, що робить уряд з цього приводу. Щодо продовольчої безпеки, я застиг почути деяких виступаючих, пана Резніченка, дякую. Я думаю, що питання дуже важливе, яке хотілося б почути, яка сьогодні є ситуація з забезпеченням гуманітарною допомогою, тому що багато розмов різних. Хтось говорить, що у нас все дуже гарно працює, і створені всі умови, і уряд сьогодні забезпечив, щоб це все проходило без якихось там завлікань і на митниці і так далі. Але багато сигналів приходить щодо того, що є дуже багато питань. Від фотографій того, що гуманітарна допомога продається в крамницях в різних регіонах, закінчуючи тим, що вона розподіляється якось не так і так далі. Я хотів би вас попросити, для того, щоб ми вирішували, в нас таке засідання робоче, тому, будь ласка, дуже відверто, максимально, відкрито, які є проблеми, що треба вирішити, хто заважає, в нас військовий час, тому ми не будемо довго ні з ким гратися. Якщо дійсно буде встановлено, що хтось працює проти держави, ми будемо дуже швидко з цим розбиратися. І я думаю, що ми сьогодні почуємо деяких наших, я мав зустріч з представниками нашої культури, які багато з яких сьогодні займається волонтерською діяльністю, вони теж піднімуть дуже важливі питання. Вони стосуються і взагалі питань деяких регіонів. А також я знаю, що там буде виступати пані Говорова щодо спортивних майданчиків. Я просив би вас дуже уважно почути їх і разом виробити якісь рішення.